обласному центрі попрощались із військовим, який загинув у Донецькій області. У пам'ять про чоловіка вдова азовця стала волонтеркою та займається допомогою сім'ям загиблих героїв. Полювання на зайців. У Хмельницькому повернули штрафи за безквитковий проїзд у громадському транспорті. Рідні, побратими, друзі, однокласники прийшли до будинку траурних подій, щоб попрощатися і провести в останній путь Володимира Мельничука. Завжди мені повсякчас і навіки віки. За словами заступника Хмельницького міського голови Миколи Ваврищука, це 57-й похорон військового від 24 лютого у обласному центрі. Хочу, щоб кожен пам'ятав про Володимира Петровича, щоб кожен пам'ятав про тисячі вже, на жаль, наших героїв, які віддали найдорожче, віддали своє життя за кожного з нас. Володимир Мельничук був зразковим воїном, розповідає про героя представник військової частини, де служив боєць. Своїм тілом закрив маленьку шпаринку в нашій обороні, загинув під час ворожого артилерійського обстрілу біля населеного пункту Берестове Донецької області. Виділявся зразковою дисципліною, в колективі мав повагу, був людиною, солдатом з великої букви. Мав позивний своєрідний батя, бо тому що людина з життєвим досвідом прожила немало вже років, і дійсно молоді люди, які там служать, зверталися до нього і мали його так, як за свого батька на фронті. Командир відділення каже, загибель Володимира – це перша втрата в їхньому взводі. Він, як я, служив десантником. Зараз ми піхота, зараз ми кулеметчики. І для нього не було проблемою йти в бій чи йти в обстрілах. Що він і зробив? Зробив подвиг, рятуючи життя інших, ранених. Але натрапивши сам, чи, скажімо, такий злий, ворожий осколок знайшов його. Він загинув як герой. Врятувати не вдалося, тому що смерть була миттєва. Він був близькою мені людиною. Ми обоє хмельничани. Ми пили з одної кружки, їли одною ложкою. Мені дуже важко говорити, і для мене це дуже важка втрата. Все, дякую. Він герой. І залишиться в нашій пам'яті героєм. Поховали героя на Алеї Слави на кладовищі мікрорайону Ракове. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Також сьогодні попрощались із 21-річним військовим зі Славути Сергієм Сищуком, який загинув у бою з російськими військовими. Про це повідомив Славутський міський голова Василь Сидор. Сергій Сищук загинув 12 липня у Донецькій області. Поховали чоловіка на новому кладовищі. У Кам'янці-Подільському попрощаються з сапером Максимом Дербушевим, який загинув на Донеччині. Про це повідомив міський голова Михайло Посідко. За його інформацією, командир інженерно-саперного взводу, старший лейтенант Максим Дербушев, загинув 27 травня. Військовослужбовець виконував бойове завдання в Донецькій області, де потрапив під мінометний обстріл. Поховають героя 19 липня на Алеї Слави у Кам'янці-Подільському. Захищаючи країну, загинув ще один військовий з Хмельниччини. 15 липня під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув військовослужбовець з Ізяславської тергромади Олександр Мельник. Чоловік був 1967 року народження. Про це повідомив староста села Радошівка Володимир Годованець, звідки родом загиблий. Олександр Мельник був розвідником десантно-штурмового батальйону. У прислужбі Ізяславської міської ради розповіли, дату зустрічі загиблого Олександра Мельника та час поховання повідомлять додатково. Станом на 18 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 38 450 російських військових. Противник втратив 1687 танків та 3886 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 849 артилерійських систем та 248 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 220 літаків, 188 гелікоптерів та 166 крилатих ракет. За 145 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Ой, де я, мане, клас.
На волонтерському складі Тамара Яніна перебирає речі, які днями направить як допомогу сім'ям загиблих захисників. Поки що більшість азовських родин, тому що я перебуваю сама в патронатній групі загиблих родин, я там час від часу пишу повідомлення, що ми можемо допомогти, підтримати, закрити потреби. Будь ласка, пишіть мені, звертайтеся до мене. Все нове, чи це побутова техніка, чи це дивани, чи тим більше одяг. Я би хотіла, щоб вони мали все саме-саме, як найкраще. У свої 33 Тамара – вдова. Її чоловік Олексій Янін загинув в ніч на 7 квітня. У складі Азову він захищав Маріуполь. Тамара розповідає, Олексій родом із Запоріжжя, і війна розпочалась для нього не зараз, а ще 8 років тому, коли пішов на фронт добровольцем. Коли ти чуєш фразу в телефоні, що ваш чоловік Янін Олексій Євгенович загинув, ти не віриш. Цього не може бути. Він має вернутися. Він завжди вертався. Це якась помилка. Коли ти чуєш, що є 100% підтвердження командиру, ти запитуєш, а тіло є? Це саме, це друге, ти хочеш поховати. Четвертий місяць пішов, тіла нема. І ти всі ці дні все одно до кінця на 100% не віриш. Ти думаєш, Боже, я така зрадниця, мабуть, я якісь документи оформлюю, я тут плачу, а може він живий, а може він врятувався? Тобі ніхто не позвонить, тобі ніхто не напише. І всі тепер рішення за вашу сім'ю приймаєш ти сама і автоматично в голові думаєш, так, а як би Льоша подумав, а як би ми з ним, а якби він, а що би він сказав, ну, треба ж якось рахуватися з його думкою, він ніби його немає, але він ніби є. Саме в пам'ять про чоловіка Тамара й вирішила займатися допомогою сім'ям загиблих героїв. І дай Боже, щоб нас розуміла якомога менша кількість людей, тому що тільки той, хто цю втрату проживає на собі, може з тобою поговорити і тебе почути і послухати. Я в своїй хаті, я не втратила якусь частину свого життя, хоча я втратила дорогу для мене людину. Але я маю де жити. А вони не мають зовсім. Вони нічого не мають. Вони виїжджали, наприклад, ті, хто з Маріуполя, з твердою впевненістю в тому, що я через 2 тижні вернусь. Як казала одна з нас, я відкриваю карту України, і мені байдуже, куди я поїду, бо мене ніщо ніде не тримає, мене ніхто ніде не чекає, і я, ну, мені, по суті, немає різниці. Куди, де приймуть, там туди поїду. Людей, які пропонують допомогу, багато, каже Тамара. Є серед них й чимало тих, хто, допомагаючи іншим, також переживає власну втрату. І оці всі дівчата, які зараз пакують ці всі коробки, це вдови і сестри загиблих азовців, які також хочуть комусь допомогти. Вона сама має свою втрату, вона завела дитину в садочок і приходить сюди, Тамара, давай щось робити. А ще Тамара Яніна – колекціонерка українського народного вбрання. У неї десятки старовин українських вишиванок з різних регіонів. Саме в них одягали моделей проєкту «Нескорені». Нині на це немає часу, бо під її опікою вже 16 родин, розповідає Тамара. А ще каже, впевнена, її чоловік нею пишався б. Йому би точно не було за мене соромно, і він би, мабуть, навіть і своїм друзям розповідав про мене. Він такий був, не ділився дуже ні зі мною про свої військові справи, ні з друзями про сімейні, але про це би точно розповідав, тому що він розповідав про проєкт «Нескорені», перебуваючи в підвалах Маріуполя, показував фотографії тим своїм хлопцям, з якими вони були. Тільки завдяки моєму чоловікові я цим і займаюся. Надія Куриляк, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. У Кам'янці-Подільському знімають художню короткометражну стрічку про російське вторгнення «Битва за Україну». Про це Суспільному розповів автор ідеї, режисер, організатор кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць. Ідея створення фільму виникла навесні під час проведення благодійних показів міжнародного кінофестивалю «Бруківка». В перші місяці повномасштабного вторгнення команда «Фесту» записувала інтерв'ю з вимушеними переселенцями зі Сходу і Півдня України, які постраждали від нього. На початку червня розпочали роботу над стрічкою. У головних ролях Тетяна Дзюбінська, Георгій Торяник та Іван Трач, в епізодичних ролях Ірма Вітовська-Ванца та Віталіна Біблів. Спершу короткометражну стрічку автори планують надіслати на усі можливі кінофестивалі жанрового кіно та короткого метру Європи, Азії та США. З вересня на Хмельниччині відбудуться благодійні кінопокази для збору коштів на потреби Збройних сил України, розповів Андрій Заєць. 13 зайців за 4 дні піймали контролери у хмельницьких тролейбусах, розповідає контролерка Галина Баланюк. За її словами, від 15 липня, коли в місті відновили систему штрафів за проїзд без квитка, вона виявила лише одного пасажира, який не оплатив проїзд. Він на вимогу сплатити штраф без обурень дістав гроші. Є такі, що вони не відказуються, вони не є такі буйні, а є, що нормально віддав гроші.
Якщо немає грошей, значить ми висаджуємо на слідуючій зупинці. Відновлення системи штрафів, каже контролерка, не всі пасажири сприймають. Люди трохи обурені, скандалять і матюкають, і все на світі, коротше. Мене що хоч почути? Штраф за неоплачений проїзд в тролейбусі складає 280 гривень. Питаємо пасажирів, чи не завеликий розмір цієї санкції. Пасажир Володимир каже, завеликий, та коли таку суму визначили, то її слід сплачувати. Звісно, високий, якщо так. Все високе, зараз теми дінемся. Звісно, повинні платити, 100% боявши. Із 13 зайців за 4 дні стягнули 3640 гривень, розповідає заступниця директора підприємства «Заробництво» Наталія Свистун. За її словами, виручку порахували для нас, медійників, бо відновлені штрафи не для заробітку. Ми не лякаємо зовсім, ми просто стимулюємо до порядку. На превеликий жаль, ми констатуємо, що особливо у вечірній час великий відсоток пасажирів не вважають за потрібне сплачувати за проїзд. Та розповідає, чому саме 280 гривень. Перша частина – це адміністративний штраф, і друга частина штрафу так само – 140 гривень. Це 20-кратний розмір від вартості одноразового квитка – від суми 7 гривень. Штрафи скасували на початку активної фази війни, каже директор електротрансу Сергій Бобух, бо не всі вимушені переселенці мали гроші на проїзд. Та тепер, коли економіка відновлюється, дозволити й далі їздити безкоштовно не можуть. Потрібно оплачувати нам і електроенергію, заробітну плату, робити відповідні відрахування. Ми сплачуємо близько 30 мільйонів податків за рік. Також відрахування йдуть 1,5%, це в межах 7 мільйонів на нашу Збройні сили, армію. Зайців возити далі немає можливості. За його словами, зі 108 тролейбусів нових всього 32. Решту ремонтують, деякі переобладнують, ремонтують капітально, залучаючи до цього студентів профтехосвіти. Бо купити новий тролейбус виробництво Львівського заводу – 11 мільйонів гривень. Головний інженер Олексій Ковтун показує тролейбус 1987 року та каже, його капремонт обійдеться в 10 разів дешевше. Якщо повністю переварити і LED-світильники, і сучасні сидіння, плюс ми робимо капітальні ремонти основних вузлів і агрегатів, до мільйона гривень будуть вартувати. За його словами, у Хмельницькому наразі найдешевший проїзд – 6 гривень електронним квитком, 7 гривень готівкою. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. З Української православної церкви до Православної церкви України на Хмельниччині 166 громад ухвалили рішення про зміну конфесійної приналежності. Попит перевищує пропозицію. Хмельничани стали менше приносити речей до центрів видачі одягу. Збирали гроші для військових. В обласному центрі відбувся благодійний турнір з настільного тенісу. Після повномасштабного вторгнення Росії 166 з 946 громад Української православної церкви, колишній Московський патріархат, ухвалили рішення про зміну конфесійної приналежності. Тільки за минулий тиждень у новій редакції зареєстровано статути 10 громад Української православної церкви. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. За його інформацією, з тих 10 громад, які отримали нові статути минулого тижня, 8 перейшли до Православної церкви України. Ще 2 громади стали незалежними. На розгляді у Хмельницькій ОВА перебувають звернення 22 релігійних громад Української православної церкви, які ухвалили рішення про перехід Православну церкву України. Ще 45 релігійних громад Української православної церкви займаються підготовкою відповідних документів для юридичного оформлення прийнятого на зборах громад рішення про перехід Православну церкву України. Хмельничани стали менше приносити речей до центру видачі одягу. Про це розповіла реєстраторка центру видачі одягу на вулиці Проскурівській Любов Мантач. За її словами, нині у переселенців попит на ковдри, подушки, матраци, посуд та іграшки, а їх у них зараз немає. Це центр надання гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради. Після реєстрації, для якої потрібно посвідчення внутрішньо переміщеної особи, переселенці можуть обрати собі необхідні речі. Тут у нас знаходиться жіночий одяг, підлітковий. Там у нас знаходиться трошечки чоловічого і текстиль, коли він є. Там всякі там кофти. Тут у нас дитячий відділ. Катерина з доньками приїхала до Хмельницького з Донеччини. До центру прийшла, щоб знайти півторарічній доньці Алісі колготки, а собі – хустку для церкви. Ми вже другий раз приходимо. Дитинці видають такі смаколики різні.
можна одяг, на діток дуже багато одягу, а на дорослих треба вибирати, дивитися. Регіна та її шестирічна донька Зарина приїхали з Попасної. У центрі надання гуманітарної допомоги дівчинка обрала собі м'яку іграшку. Ми потребуємо одягу, речей, постійної білизни, ковдри. Казали, що тут люди знаходять все, що їм потрібно. Центр надання гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради працює 3 місяці. Відвідувачів тут зараз приблизно стільки ж, скільки й у перший місяць роботи, каже координаторка Центру надання гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради Анна. Менше 300, там до 500 людей ну не буває. Буває більше, 700, 800. Буває день, що трошечки менше, а буває день, що навпаки, знову більше приходить. За словами координаторки, центр працює 3 рази на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю з 10 до 15.30. Тут завжди є потреба в текстилі, ковдрах, подушках. На жаль, вже дуже мало посилок заходу. Хотілося б, звичайно, щоб більше було, щоб ми запропонували людям більш насичений асортимент. Дуже просимо місцевих жителів, вони приносять, а це дуже мало. Просять якісь речі для дітей до школи, просять портфелі, якісь сумки, взуття. У центрі видачі одягу Хмельницької міської ради, що працює у приміщенні виставкової зали художньої школи 7 березня, є постійна потреба у постільній білизні, матрасах, дорослому взуті, дитячих візочках, розповідає адміністраторка центру Жанна Дроздова. За її словами, дитячого та підліткового одягу не потрібно, його є достатньо. Спершу було дуже багато закордонного одягу. Наші місцеві приносили посуд, приносили одяг теж. Зараз це все пішло вже зменшено. Речі у центрі можуть брати як переселенці, так і малозабезпечені багатодітні хмельничани, розповідає реєстраторка центру Любов Монтач. Посуду немає. Тарілки, чашки, кастрюлі, таке. Поки батьки вибирають одяг, діти приходять, вибирають собі іграшки, ну їх поки що недостатньо. Потік відвідувачів центру зменшився в порівнянні з березнем-квітнем, коли було більше 1000 людей за день, розповідає Жанна Дроздова. Менше, набагато менше, і 200, і 300, і до 100. І такі дні бувають. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Збирали гроші для військових на благодійному турнірі з настільного тенісу, що проходив у мікрорайоні Гречани у Хмельницькому. Спеціально приїхав на турнір з Ярмолинця, розповідає учасник благодійного тенісного турніру Максим Чайка. Повідомили, друзі сказали, що щоб можна прийти пограти. Це моє хобі, я цим займаюся. Відчуття неймовірні, звісно. Суперники, різні суперники, це різні відчуття. І завжди теніс – це така гра, що постійно рух, а рух – це спорт – це життя. Настільним тенісом займається як любитель, каже учасник благодійного турніру Віктор Ващук. Я такий дворовий ігрок, тобто не професійний, а є столи і займався в школі, в універі. На заводі працюю зараз інженером конструктором, там теж у нас турніри проходять. Настільним тенісом займається з 10 років, розповідає 14-річний мешканець Маріуполя Богдан Бурдун. Ну, мій знайомство, так, ми багато людей теж з Маріуполя тут зустріли, ну, на змаганнях, на тих, які були. Та, ну, дуже подобається цей вид спорту. Про турнір дізнався від товариша, каже мешканець Краматорська Євген. Мені тут дуже подобається грати, я виграю, зайняв перше місце один раз, грав ще один раз грав, зайняв друге місце. Мені дуже подобається турнір. Крім гри, в мене дуже багато емоцій, я отримую дуже багато емоцій, знайомлюсь з новими людьми. Всі заходи нашого центру є безкоштовним, але благодійні внески вітаються. Якщо людина має бажання, вона може покласти гроші у скриньку. Також це не обов'язково можуть бути гравці, але й глядачі, які прийшли повболівати. Зібрані кошти підуть на потреби місцевої територіальної оборони, каже організаторка культурно-дозвіллявої діяльності спортивно-культурного центру «Плоскерів» Ольга Шевцова. Збираємо кошти на потреби військових, територіальна оборона, яку ми підтримуємо всіляко, тобто передаємо кошти на їх потреби. Сьогодні учасників ми розділили на 2 вікові категорії – це юніори до 18 років, так і доросла категорія гравців – це 18 років і старше. Сьогодні на турнірі у нас 12 учасників. 70% учасників турніру – внутрішньо переміщені особи, говорить Ольга Шевцова. Цього дозвілля долучилися також внутрішньо переміщені особи, які знаходяться в нашому місті. Це хлопці Маріуполь, Краматорськ. Вони вже, як кажуть, наші постійні друзі, стежать за нашими оголошеннями, приїжджають з інших мікрорайонів міста на наші тенісні турніри.
За словами Ольги Шевцової, переможці турніру отримали пам'ятні дипломи та кубки. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соціальних мережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.